Коли губернатор у відрядженні, за нього відбувається його заступник Віктор Мікулін. Як під час першого, так і під час другого мирного пікету всі запитання та шквал обурення лягають на плечі заступника. За моєю спиною понад 200 активістів. Це громадяни, яким остаточно увірвався терпець. Вони подолали понад 200 кілометрів, щоб звернути нарешті увагу влади на свою проблему. Це вже 10-й приїзд активістів із Хущини і 2-й за тиждень. Цей мітинг зумовлений небажанням влади досягнути спільного консенсусу з громадою. Адже під час попереднього візиту очільник області зустрів активістів із криками та нецензурною лайкою, які, в свою чергу, не здивовані такому привіту. Це не перший раз, що крики у кабінеті губернатора. Досить брутально зустрів нас Геннадій Геннадійович з тим, що я вам нічого не підпишу, давайте ідіть, здавайте на мене документи до суду, звертайтеся до суду, пишіть до прокуратури, звертайтеся до президента України, але я нічого не підпишу. Якщо я в чомусь не прав, ви звертаєтесь у суд, звертаєтесь до прокурора області. Суд 20 років іде. Послухайте суда. Є уряд український, є адміністрація президента. Якщо я в чому не прав, ви служите народу, правильно? Це ваше право. Але до влади активісти приїхали тільки за однією відповіддю. Чому губернатор досі не підписав документ про об'єднання громади та коли, власне, підпише? Адже аргументи адміністрації про неспроможність громади безпідставні. Активісти кажуть, щоразу замість висновку адміністрація обмежується банальними відписками, які, на думку сільських голів, не є компетентними. Він б'є на те, що має бути економічний розрахунок, хоча цей економічний розрахунок робить не обласна рада, а робить Кабінет міністрів, і він вирішує, чи наша громада спроможна, чи наша громада не спроможна. Але підраховуючи попередні підрахунки, ми вже робили, ми є спроможною громадою. Постійно якісь йдуть відписки, що треба економічне обґрунтування. Це не їхня компетенція. Це буде робити розрахунок Мінфін. Попри всі аргументи спроможності громади, заступник губернатора упевнено стверджує протилежне. Та додає, що у 2017 році громада не дорахує близько 5 мільйонів гривень. І якщо всі параметри врахувати, то цій громаді не вистачатиме десь 5 мільйонів гривень. Йде узгодження між Міністерством фінансів, Міністерством регіонального будівництва і іншими міністерствами щодо майбутнього бюджетного року. Якщо буде визнано, що ця громада є спроможною, то нема питання, воно буде у встановленому порядку рухатися. За збігом обставин, під час першого пікету активістів вода з робочим візитом перебував перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода. Але з ним громада так і не зустрілася. Звідси вони підуть ні з чим. Не отримавши відповіді, активісти повернулися. Наразі вже під час другого мирного пікету та з невірою активісти в буквальному сенсі ховають умріяну децентралізацію. Все як годиться, з похоронним маршем та вінками. Воно й не дивно, адже за час затягування громада вже втратила понад 5 мільйонів гривень. А без підпису москаля ризикують втратити ще й бюджетний 2017 рік. Ми вже втратили співпрацю з фондами регіонального розвитку, фонду регіонального розвитку України, як нам повідомили. І зараз, якщо нам в найближчий час не підпишуть це розпорядження, пан москаль, тому що він має право, як голова адміністрації, то ми, на жаль, втрачаємо один бюджетний рік. Приїхали і жителі сіл, які відверто обурені ігноруванням обласної влади їх проблеми. Ми хочемо об'єднати громади Копашинова і Нижнього селища. Надіюся, що ми доб'ємося свого, ми чекаємо. Ми прийшли добиватися, щоб ми могли об'єднати громаду, чого нам не хоче дозволити наш голова обласної адміністрації. Власне, і самі експерти не розуміють таку позицію ОДА і запевняють, що рішення громада прийняла правильно і згідно закону. Тому всі без винятку зобов'язані виконати свої прямі обов'язки. Ми кілька разів були в цих громадах
і переконалися, що весь процес обговорення, всі рішення прийняті. Ми ж консультуємо людей, прийняті правильно. Відповідні звернення ми зробили і повідомлення в Асоціацію міст України, в Мінрегіон відносно тієї ситуації, яка загалом створилася на Закарпатті. Це не є нормальна ситуація. Право громад на добровільне об'єднання має бути обов'язково забезпечене, в тому числі в тій частині, яку має виконати свої функції обласна державна адміністрація. За декілька годин мітингування до пікетувальників виходить заступник губернатора. Найперше, що Віктор Мікулін говорить активістам, це те, що об'єднання цієї громади не передбачено проектом перспективного плану. Причому ні в одному з його 4 варіантів. Ні в одному варіанті проєкту перспективного плану не передбачається це об'єднання громад. Ганьба! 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 Навіть не ті 5 мільйонів, що ми маємо, а будемо мати, може, 7, може, 8 мільйонів. Ці кошти кожен рік ви з нас хочете красти, по суті. Самі за свої гроші ремонтуємо машини, дітям робимо ремонти в школах, ремонти в садиках. Того, що до нас кошти з області і з району не доходять. Виникає й інше питання. Чому за весь час адміністрація не взялася допомогти громаді, а тільки замовчувала? Чому за рік уже ви нічого не робили для того, щоб допомагати громадам? Тому що ви мали пояснити ще нам 4-5 місяців назад, коли ми лише думали об'єднуватися. Але виявляється, комісія на чолі з губернатором не працювала уже впродовж декількох місяців. І тепер потрібно створювати зовсім іншу. В області створена комісія. Її очолює голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради. Група, комісія, вона повинна засідати і визначати стратегію об'єднання громад. На жаль, вона не збиралася вже декілька місяців. Ви знаєте. Ілі скільки. Вже можна сказати за весь час. І сьогодні я прошу... Ви нам сказали в очі, хлопці, ви є економічно спроможною громадою, але по підрахунках. Нащо нас футболити? Віктор Петрович до Геннадія Геннадійовича, а Геннадій Геннадійович до Віктора Петровича. Щоб затягнути час, щоб ми в цьому році не попали у фінансовий рік, да? 2017. Спасибі вам велике. Після закінчення децентралізації на Закарпатті можуть залишитися всього 3 або 4 райони. Будуть ліквідовані і районні адміністрації. Але для цього потрібен новий перспективний план. На його розробку доручення дає обласна рада на пленарних засіданнях. Але Віктор Мікулін обіцяє наступного тижня зібрати експертну групу для проведення консультацій. Громада, у свою чергу, готова мирно вирішити проблемне питання. В іншому разі будуть звертатися до президента та уряду.